Не допустили прориву на Запоріжжя та продовжують його захищати. 65-та окрема механізована бригада вже 2 роки боронить запорізький напрямок. Військовослужбовець на позивний Гріша долучився до неї з перших днів заснування. Зізнається, пишатися є чим. І участвував у всіх мероприятиях, в яких участвувала бригада, не пропускав нічого. І контрнаступ наступали, і пробивали лінію Суровікіна. І безпосередньо приймали участь, особливо в частності я і мої хлопці з доблесної 9-ї роти. То все, що наштурмували, левова частка тих всіх штурмів проводилася через нашу роту, наш батальйон. Гріша розповідає, чи не найважчим було звільнення Роботиного, але бажання вигнати ворога з української землі давало сил. Щоб ми були вже володіли дорогою більш приближеною до Роботиного. У нас там була групка з 8 чоловік, наглих хлопців. Ми там перескочили цю дорогу, забігли там до ворога вже безпосередньо в окоп, і там почали собі фанатіти. І там нас зустрічав взвод. Виходить так, що нас 8 чоловік забігло, і 30-м дали нормальні прошуханки, що вони просто побігли, хто зміг. 22-річний Гомер долучився до війська у квітні 2024 року. Його першою бойовою бригадою стала саме 65-та. Я закінчив свою академію СБУ і отримав військове звання і направився на навчання. Після навчання потрапив в 65-ту бригаду. Наразі не жалію, що сюди потрапив. Молодість. Наразі поганий час, але дуже з хорошими людьми. Відтепер вулицю Академіка Климова у Запоріжжі перейменовано на честь 65-ї бригади. Розташована вона у Шевченківському районі. Дякую вам. Дякую. Це найменше, що може місто зробити для вас. Ініціатива перейменування вулиці належить волонтерам та небайдужим містянам, розповідає боєць на позивний Клементій. Чоловік зізнається, як батько 4 дітей, 2 з яких також у війську, пишається таким здобуттям. Люди, які перебувають навколо нас, які нам допомагають, прийшли до думки, що така подія повинна відбутися, що це, напевно, було би правильно, і такі речі повинні якось відображатися в історії міста, в історії області. Дуже пишаємось цим, тому що ми ж розуміємо, що ці всі ініціативи і ці рішення, які були прийняті, вони були прийняті безпосередньо місцевими мешканцями, які оцінюють нас. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.